Привіт, Тонь. Привіт. У тебе нова зачіска. Це мені одразу кинулося у вічі. Ну, по-перше, в мене не нова зачіска. А по-друге, так не можна казати в цьому контексті. Кинутися у вічі може хіба що хижа тварина. У словнику фразеологізмів української мови «НАН України» зазначається, якщо ви хочете розповісти про подію, яка привернула вашу увагу, кажіть «впала в око». Твоя зачіска «впала мені в око». Я зрозумів. Ти вищипувала брови. Ось це одразу впало мені в око. Вдосконалюйте українську і суспільне.